Воробине Різдво. Скорочено. Валентина Вздульська. Горобці Чуб, Стрибун і Ловевітер були справжніми друзями. Тому, коли розбишака цвірінькало, прогнав їх із-під даща, друзі вирішили разом шукати нову домівку. Було це у переддень Різдва. Вже починало сутеніти, пустився сніг, а пташки так і не знайшли собі нової оселі. Ледь живі від утоми, Чуб, Стрибун та Ловевітер нарешті зупинилися далеко за селом, аж біля якогось хутора. Тут стояли бідні старі хатки, а за ними розкинулися ліс і поле. Втомлені, голодні, налякані горобці посідали на кузьбуску, що ріс під вікном старої хижки. Вікна та двері, якої були, забиті навхрест дошками. Напевне, тут уже давно ніхто не мешкав, ні люди, ні тварини. Незабаром снігопад переріс у завірюху, тож у Чуба, Стрибуна і Ловевітра зовсім замерзли лапки та дзьобики. Друзі нашорошили пір'ячко, притулилися один до одного поближче і так мовчки тремтіли від холоду. Минула якась година. Стрибун прокинувся, розплющив оченята намистинки і струсив із голови шапку снігу. На мить завмер, а тоді почав будити друзів. Хтось прочинив двері хатинки. Із них, немов зі скрині, наповненої зірками, лилося тихе срібне світло. Таке гарне, що не можна було відвести погляду, і таке сумне, що хотілося плакати. Найсміливіший із друзів Ловевітер підлетів до дверей і, зачепившись лапками за стріху, звісився з неї та зазирнув усередину. Йому аж дух забило. На холодній долівці покинутої хатки лежала дивна істота, така прекрасна, що засліпило очі. Вона була схожа на людину, що впала долу і не може підвестися. Але було в цій прекрасній істоті щось і від птаха, могутні крила. «Та це ж ангел!» – здогадався Ловевітер. «Так», – почулося у відповідь, хоча срібну тишу ніби й не порушив жоден звук. «Я – різдвяний ангел. Але ж ти, здається, поранений», – цвірінькнув птах. Його погляд був прикутий до срібних крил, що безпорадно простелилися на долівці і не рухалися. Разом із ним на пораненого ангела дивилися іще дві пари наляканих очей. Горобці Чуб і Стрибун залишили бузковий кущ і приєдналися до друга. «У мене зламані крила», – ледь прошелестів ангел. «Як це сталося?» – запитали горобці. «Це зробила пітьма, яка огортає місто. Тут більше нікому не потрібне Різдво». І різдвяний ангел розповів горобцям свою історію. На світанку, тільки-но зажевріло край неба, ангел вирушив у довгу подорож із небес, аби нагадати людям радісну новину. От-от, для світу народиться Спаситель. Коли різдвяний ангел дістався містечка, то кипіла робота. Всі готувалися до свята. «Як добре», – подумав він. «Люди готуються зустріти народження царя». І різдвяний ангел замислився, кому ж першому повідомити радісну звістку. «Ось господарі натомилися за цілий день. Ідуть додому зустрічати святвечір. Нехай першими дізнаються про народження Спасителя», – вирішив різдвяний ангел. Але господарі у той час думали про щедрий стіл і м'яку перину. Їх не зацікавила ангелова новина.
ось господині. Вони печуть, варять, прибирають, готуючись до свята. Повідомлено їм про народження царя. Вони, напевне, зрадіють, сказав тоді різдвяний ангел. Але господині не почули голосу ангела. Вони все пекли, варили і прибирали, аж поки разом із родинами посідали до святкового столу. Ось діточки тішаться прикрашеною ялинкою. Напевне, вже не можуть дочекатися Різдва, подумав ангел. Христос народився, прошепотів він кожному на вушко. Але діти насправді просто чекали на подарунки, тому забули відповісти ангелові, як годиться. Славімо його! Невже в цьому місті не лишилося нікого, хто зрадів би народженню Спасителя? Зажурився різдвяний ангел. Може, тварини зрадіють моїй новині, адже й вони схиляли голови перед маленьким Ісусом у яслах. Ангел побачив пташок, що обсіли годівничку. Він хотів наблизитися до них, аби повідомити і їм радісну звістку. Але нерозумна зграя подумала, що це чужий птах, який хоче відібрати у них їжу, і прогнала різдвяного ангела геть. Тоді ангел злетів високо в небо і гірко заплакав. Тієї миті над містом знялася хуртовина. Темні хмари заховали всі зорі, і світ огорнула пітьма. Не сніжинки, а скалки льоду сікли все довкола, замітаючи сліди і крижаним холодом, пробираючись у всі шпаринки. Різдвяний ангел відчув, як слабнуть його крила, як завірюха підхопила його і понесла у сніговій завії далеко у ніч. Срібні крила зробили останній помах, і знесилений ангел, мов пір'їна, закружляв і впав на землю. «Мене збудило ваше цвірінькання», – сумно посміхнувся до пташок різдвяний ангел. «Але це ненадовго. Скоро я згасну, як вогник». По цих словах горобці, зачудовані ангеловою розповіддю, немов отямилися і побачили, що чарівного сяйва справді поменшало. Тепер замість яскравого світла у хатинці панував напівморок, а по закутках уже й зовсім залягла темрява. І тільки срібні крила ангела ще виблискували останніми спалахами надії. «Не вмирай!» – вигукнув Чуб. «Нехай у нас немає хатинки, і ми не можемо приготуватися до свята, але наші серця радіють народженню Спасителя. Як і тебе, нас гнали цілий день», – зацвірінькав стрибун. «Та все одно ми найщасливіші горобці на світі, бо побачили справжнього різдвяного ангела і почули від нього радісну новину про прихід у світ царя. Будь ласка, не згасай. Якщо це зможе тобі допомогти, ми віддамо тобі свої крила», – промовив Лововітер. «Звісно, це не так вже й багато, горобині крила, але якщо ти зможеш летіти далі і повідомляти радісну новину, то обов'язково знайдеш іще когось у цьому місті, хто зрадіє народженню Спасителя так само, як нині радіємо ми. Візьми їх, будь ласка», – попросили горобці, простягнувши до ангела свої крилинята. Ангел сміхнувся, простяг руку і прийняв горобиний дар. Три маленькі горобчики помістилися на його ангельській долоні. Тієї миті темряво ночі прорізало сліпуче сяйво, і усе довкола залив нечутий досі небесний спів. Пташкам засліпило очі, а пір'ячко на їхніх безкрилих тільцях поставало дибки. Такий осяйний і величний був цей різдвяний ангел. У тому чарівному сяйві посланець небес підвівся та розгорнув свої нові крила, які були ще прекрасніші
ніж колишні. «Дякую!» – велично пролунав його неземний голос. Ураз завірюха стихла, і крізь проріху у хмарах серед нічного неба небувалим світлом засяяла святвечірня зоря. Матусі покидали свої каструлі й ополонки, татусі повскакували з-за столу, дітлахи відклали подарунки, попрокидалися тварини. Люди повибігали на ганки, повиходили на балкони, навіть розбишака цвірінькало, вистромив сердитого дзьоба з украденого гніздечка. Все живе з подивом, дивилося у нічне небо. «Христос народився», – промовив до них із небес різдвяний ангел. «Славімо його», – відповів кожен у своєму серці. Але Чубові, Стрибуну й Ловевітру вже не довелося побачити ту різдвяну зорю, що її засвітив ангел. Вірні друзі нарешті знайшли собі нову домівку – чарівний сад, у якому ніколи не буває холодно, і у якому в них виросли нові крила, такі ж срібноосяйні та прекрасні, як у різдвяного ангела.